Оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Музиканти розігруються, диригент оголошує програму. Так оркестр готується до коротких виступів у День Збройних сил України. Анна співає в цьому оркестрі майже 6 років. Починала як залучена цивільна. У 2020-му закінчила навчання та вступила до лав Збройних сил України. Зараз дівчина має звання старшого матросу. Я просто завжди хотіла стати військовою. Це було моє мрію ще з дитинства. Я дуже хотіла навіть навчатися на військову, але так склалося, що я все-таки пов'язала життя з музикою. Але завдяки Віталію Андрійовичу, який запримітив мене в університеті, я ось потрапила в Збройні сили і працюю з оркестром. Мені подобається це дарувати людям радість в качестві військового і як музикант просто. Ну, це дуже класно. Виступи на позиціях українських військових бувають непередбачуваними, говорить Анна. Дуже цікава історія взагалі в моєму житті трапилася, як розпочалася війна. Я вже була давно знайома з цією людиною, але ми не спілкувалися. І ось приїхала я якось на позиції виступати і одружилася. Я вийшла заміж. То зустрітила там свого майбутнього чоловіка, і зараз ми одружені, все добре. І взагалі, ну, все супер. Це така, мабуть, сама яскрава подія в мене в житті під час служби в армії. Диригент оркестру Віталій Мацюк розповідає, що Анна співпрацює з іншими українськими виконавцями. До нас приїжджали різні колективи, це Злата Огнєвіч, гурт «Без обмежень» приїжджав до нас, де Анна Віталіївна разом з гуртом «Без обмежень» працювала із оркестром музичним супровідом, працювала з такими групами та співачкою Злата Огнєвіч. Анна Віталіївна в нас співає не тільки українську музику, і також співає джаз, співає різні форми виразності наші музичні твори. Музиканти оркестру мають статус учасників бойових дій. Ми разом з нашим бендом, невеличким, у нас є кавер-група нашого оркестру, ми їздили на передові до хлопців. І ось, мабуть, це саме захоплююче було таке для мене, тому що ти приїжджаєш, і ти наче їм ковток подиху даєш. Вони бачать, що є за що боротися, що є як жити далі, що це просто, що не можна здатися, просто опустити руки і все, все, ми всі помремо чи ще ні. Навпаки, будемо боротися, будемо перемагати, і Україна обов'язково переможе. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.